Їй хоча з майбутнім чоловіком Володимиром Зеленським вона навчалася в паралельних класах однієї школи, знайомі вони не були. Доленосна зустріч трапилася випадково вже після випуску зі школи, коли обоє були студентами і навчались в різних інститутах. Відтоді розпочався старт кар'єри чинного президента Володимира Зеленського, а поруч із ним завжди була Олена, яка спочатку допомагала йому придумувати мініатюри для студентських виступів у КВН. Побралася пара вже у 2003 році, а потім Олена стала не лише обраницею і матір'ю двох дітей, а й сценаристкою команди «Квартал 95».